Вони казали, він не воскресне, такий же, як і ми, він не Божий син, не цар небесний, такий же, як усі. Вони не вірили кам'яними серцями, за стінами гріха, хоча знали, що живими словами Ісус змінить все життя. А він мовчав, усе чекав. А для мене воскрес. Син Бога не розбійник, а святий. Вони не вірили, а чи віриш ти? Не буває воскресіння на цій простій землі. І закривають серця свого очі, аби побачити, та наш Господь так любить і так хоче усе пробачити. Ісус мовчав, усе чекав, що ти прийдеш. А для мене воскрес. Син Бога не розбійник, а святий. Вони не вірили, а чи віриш ти? Чи вірить?